Уже із цієї середи, 24 квітня, на Пирятинщині почнуть діяти нові правила виклику екстреної медичної допомоги, адже Полтавщина потрапила до пілотного проєкту реформи екстреної медицини. Телефонувати, як і раніше, можна безкоштовно та цілодобово на номер 103. Виклик прийматимуть у Полтаві і передаватимуть інформацію найближчій до місця виклику бригаді. Медики виїжджатимуть на ті виклики, коли є загроза для життя та здоров'я. В інших випадках радять звертатися до сімейних лікарів. Подробиці у наступних випусках новин.